А вже зараз новини, які тішать кожного українця. Розсвіт бавовни в Криму. Цієї ночі були вибухи на найбільшому військовому аеродромі росіян у Бельбеку, а ще у Севастополі. Крім того, дуже активно працювала ППО ворога у Керчі біля мосту. Росіяни у паніці, бо після серії вибухів вони, схоже, теж повірили у Збройні сили України. Але що ж відбувається у Криму? Диверсії? Куріння у недозволених місцях чи головотяпство? Версії про головних постачальників бавовни і прогнози зібрав Даніл Снісар. Кадри, які можна переглядати знову і знову. Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Філігранна робота необережних курців у вибухонебезпечних місцях і панічні настрої кремлівських прихвостнів. Мамулечка, давай, надо свалювати отсюда. Надо їхати, ні, тут ще какой-то треш. Кажуть, що дуже образився мост через Керченську протоку, бо він ніяк не може дочекатися своєї черги. Черга дійде, але не одразу. Першочергова мета – послабити лінію оборони ворога на українському півострові. Наша стратегія полягає в тому, щоб знищити матеріально-технічне забезпечення, лінії постачання та склади боєприпасів та інші об'єкти військової інфраструктури. Це створює хаос у їхніх власних силах. Ці всі точечні удари, які ми завдаємо зараз в тилу ворога безпосередньо, вони надзвичайно важливими, в тому числі, скажімо, в певній підготовці до нашого контрнаступу. Те, що ми робимо на Херсонщині з мостами, з переправами, те, що ми робимо з їхніми складами з боєприпасами, я думаю, за останній час, там, за останні 3-4 тижні, ви знаєте, що ми зруйнували дуже велику кількість складів боєприпасів, і більшість з них саме на півдні нашої країни. Тож яких втрат Росія зазнала у Криму? Остання бавовна там сталася вчора вночі. Під ударом опинився аеродром у Бельбеку. Це одна з найбільших авіабаз рашистів на півострові. Повітряна тривога лунала у Севастополі, як і в Керчі. Там активно працювала ворожа ППО. 16 серпня кинутий недопалок призвів до вибухів у Джанкої та Гвардійському. Це місця двох найважливіших військових аеродромів окупантів, зазначають у британській розвідці. А Джанкой ще й транспортний, залізничний і автомобільний вузол. Тож можна припустити, що ворог концентрує силу саме у цьому місці. Там був знищений склад з боєприпасами. Хлопок у Саках 9 серпня обійшовся РФІ у 7 вщент знищених і 2 пошкоджених літаки. Це бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. Це найбільші втрати авіації військових часів Другої світової війни. А до того єдина втрата флагману за фактично століття російської історії. Крим сам російською владою поставлений на чільне сакральне місце в російській сьогодні політичній міфології. Тому будь-який удар в Криму, він несиметрично б'є і по міфу, і по потугах самої Росії. У Кремлі ж про свої втрати на півострові воліють мовчати. Після бавовни Москва довго не могла визначитися з тим, яку версію запропонувати. Тут ключова історія, що війна переходить на їхню територію, і їм це дуже важко пояснити. Як так друга армія світу, в якої все під контролем, в якої успішні кампанії, і по їхній території прилітають прильоти. Тому, звичайно, вони це будуть подальшому безпосередньо маскувати під таким, скажімо, там, як ми вже сказали багато хто, там куріння в недозволених місцях і так далі. Останні інциденти у Криму вони спочатку називали диверсією, потім додали яскравості, охрестивши ці події терактом. Бо що таке теракти? Теракти – це те, від чого ніхто не застрахований. Те, що Росія вже проходила в своїй історії, відповідно, це викликає жах в очах суспільства. Це прямо лягає в історію про те, що в Україні якісь там не війська, а воєнізовані формування, нацистські, якісь там щебри, мов лапки. І ось вони роблять такі теракти. Уникнути тавра держави-спонсора тероризму – це мета, яку Росія переслідує, називаючи вибухи в Криму терактами. Такі висновки Американського інституту дослідження війни. Там зазначають, Кремль тепер часто вдаватиметься до подібних звинувачень України. Ба більше, намагатиметься ототожнювати з організаціями, пов'язаними з ісламським екстремізмом. До речі, інформацію розповсюджену напередодні у низці ЗМІ про нібито втечу самопроголошеного голови Криму Сергія Аксьонова та його посіпаки Костянтинова офіційно у нашій розвідці не підтверджували. Хоча до цього ширилася інформація, ніби спеціально під свою втечу путінські ставленики перекривали міст для власної евакуації.
я не думаю, що це на даному етапі можливо. Можливо, це і мало місце бути, але для певних, скажімо, отримання нових вводних і нових консультацій безпосередньо з Кремля. Успіх ЗСУ і, відповідно, невдачі росіян залежать від тактики. У нашої армії підхід більш сучасний. Росія начебто навчила всіх, що для контрнаступу потрібна величезна кількість живої сили, як гігантський кулак, і потрібно йти лише в одному напрямку. Але український контрнаступ виглядає зовсім інакше. Ми не використовуємо тактику 60-70-х років минулого століття. І в Кремлі, схоже, щось починають розуміти і готуються до нової бавовни. Поспіхом шукають шляхи, як врятувати авіаційну техніку, яка базувалася в Криму. За даними нашої розвідки, 24 літаки і 14 гвинтокрилів окупанти передислокували у глиб півострова та на територію РФ. У Російської Федерації сьогодні козирів абсолютно немає. Єдине, що вони дуже потужно використовують для того, щоб зупинити успішні дії по всій лінії фронту української армії, це ядерний шантаж. Вони хочуть провести перемовини, укласти якийсь, скажімо, тимчасовий мир або перемир'я, щоб дати виграти час і перегрупувати свої сили. Та навряд чи хтось всерйоз прийме бодай якісь пропозиції від Росії. Свою позицію Україна вже давно визначила. Будь-які домовленості можливі лише після деокупації всіх територій. А в старому світі у Путіна вже й лояльних до Москви політиків майже не лишилося. Вони не зрозуміли того, що всіма своїми діями, всіма своїми ракетними обстрілами щоденними, вони забрали в себе можливість в Європі когось всерйоз вмовляти. Сьогодні така політична кон'юнктура в Європі і на Заході, що Мінськ, документ по типу мінських домовленостей вже не пройде. Та поодинокі хлопки в Криму – це лише початок. Коли знищуються на територіях відносно далеких потужні склади боєприпасів, це значить, за цим мають бути ще інші більш активні дії. І нехай ці активні дії стануть сюрпризом для Росії. У нагоді Україні стане і супутник, доступ до якого орендували на кошти, зібрані Сергієм Притулою та Ігорем Лачином у флешмобі «Народний Байрактар». Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ISI. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Тепер і Крим буде як на долоні в режимі реального часу, і Керченський міст, черга до якого обов'язково дійде. Даніїл Снісар, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.